Він є автором музики до понад півсотні вистав. Його твори увійшли до репертуару провідних колективів та виконавців України. У музеї історії міста Коломиї вшанували видатного українського композитора, піаніста, музикознавця Олександра Козаренка. Вшановуємо його пам'ять в стінах музею історії міста Коломиї, адже це було одне з його улюблених місць. Тут його один з улюблених роялей, на якому він грав і надихав всіх нас, і любив це місце. Чисто символічно для того, щоб його душа заспокоїлася, це управління культури запропонувало провести захід в музеї для того, щоб з'єднати і його стан душі, і його душу теперішню, і концерт воєдино в пам'ять про нашого великого генія. Диригував оркестром Олександр Драган. Він згадував, як колись хлопчиком мріяв стати відомим диригентом. І в цьому йому допоміг саме Олександр Козаренко. Він був в великій мірі моїм натхненником і вчителем як музикант, як організатор музичного життя. Він на прикладі фестивалю Косинатольського, я у свій час започаткував фестиваль в Хмельницькому. І фестиваль, який вже відбувається 15 років в Хмельницькому, називається Хмельницький камерфест. То навіть саму назву цього фестивалю придумав нам, рекомендував Олександр Володимирович. Та й загалом в репертуарі Хмельницького камерного оркестру чимало творів відомого коломиянина. Музику ми його грали постійно. Так сталося, що коли йому виповнилось 50 років у 2013 році, я був тоді головним диригентом камерного оркестру Хмельницької філармонії, і ми авторську програму з його творів грали на всіх найпрестижніших фестивалях в Україні. Художній керівник Коломийської філармонії Микола Гупчук зазначив, що Хмельницький камерний оркестр – один із кращих в Україні. А ще розповів, що вже зараз планує тісну співпрацю із філармонією Хмельницького. Хмельницька філармонія і Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка, звісно, планують співпрацю, і ми будемо їхати до них. Ми вже були у них на гастролях. Був театр «Соломія» і планувалася поїздка оркестру «Біг Бенд Коломия». На жаль, з деяких причин ми його трішки здвинули, цей концерт, але це і надалі в планах. Олександр Козаренко працював композитором у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової, камерної, інструментальної, вокальної та театральної музики. А віднедавна його ім'я носить Коломийська філармонія. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».